Сейчас я вам покажу колонку. Це колонка хроматографічна зі смолой, яка сорбірує стевіазид, але не сорбірує інші сполухи. І получений екстракт будемо пропускати через колонку і далі все побачите. Ось наш розчин екстракту пішов на поверх колони і на смолу. З колони буду збирати розчин для того, щоб проконтролювати виход нашого екстракту. Вибачте, не виход екстракту, а проконтролювати, не вышел ли, не проскок, не пошел ли проскок с колонны. Як ми можемо побачити, наш розчин з колонці має мутний, коломутний та жовтий кольор. Це може бути частина хлорофіла або все, що нам не потрібно, смиває, не сорбірується на колонці, а стевіазиди наші садяться у колонці. Після того, як весь екстракт загрузим на колонну, будем промывать его 2 литрами воды. Для вымывания коагулянта и флокулянта, какие использовались для очистки расщина. Вот наш коломутный колер, мая жовтый цвет. Розчин. Це наш розчин. Склоны, какие нам не потребен. Собирается. Розчин з колони може бути мають цей колір, то що у нас там є коагулянт, які можуть бути в збитки або зробив комплекс з коагулянтом. Коагулянт у нас в складі своєму мають алюміній.
будем формувати колону до тих до часу, поки розчин не будуть мати кольору. Ось наш розчин має дуже маленький жовтий колір, ну це можливо вже закінчувати промивку колони і переходити к смивки наших стереозидов. Продовжимо. З цієї пляшки у нас є ізопропіловий спирт. Можна использовать этиловый, метиловый, но у нас есть изопропиловый. Починем смывать наши стевиазиды, стевиоглюкозиды с колонцы. Собираю фракции. Первые фракции будут коломутными, якися имеют несколько светлый колер. Это то, что нам не потрібно, це содержить воду та маленьке количество ингредиента. То бишь спирта. Ось наша колонна. Мы ее смываем. Фракции будем собирать по 100 мл. Мы можем бачить, что розчин, колір розчину став более жовтий, насыщенный. Це добре. Шоколадка працююча. Добре працює нам. Попробуємо. Отримаємо стевіазиди. Суміш стевіазидів. Тобто їх має більше 7.
Як ми можемо побачити, друга фракція, другий клуб має насичений жовтий кольор. Ми візьмемо вторую до третьої пляшки з фракціями на опарку.